Пропускний пункт Лужанка на Закарпатті не працював через буревій та пошкоджену лінію електропередач. Прикордонники Мукачівського загону повністю готові до здійснення пропускних операцій, проте відсутність електроенергії не дає можливості іншим контрольним службам зробити те саме. Тобто прикордонники мають дизель-генератор, що забезпечує безперебійне електропостачання для тих баз даних, за якими ми здійснюємо оформлення осіб. Проте в зв'язку з тим, що вчора Закарпаттям пронісся буревій, всі ми знаємо, що ряд населених пунктів залишились без електропостачання, а тому ми чекаємо, коли його відновлять і зможемо повноцінно відновити пропуск осіб в пункті пропуску Лужанка. Прикордонники Мукачівського загону залучили додатковий персонал для забезпечення здійснення пропускних операцій та розгорнули автоматизований рухомий комплекс ГАРТ-1П. На цей час перед пунктом пропуску на виїзд з України прибуло близько 60 автомобілів та кілька десятків осіб, які прямують у пішому порядку. Їх пропуск наразі здійснюється в штатному режимі. Що стосується інших пунктів пропуску, вони працюють в штатному режимі, проте ми знаємо, що тільки два пункти пропуску, які є на Закарпатті, це Тиса і Лужанка, здійснюють саме пропуск тих осіб, які мають транзитну мету поїздок. Наразі на КПП «Лужанка» відновлено пропуск осіб та транспортних засобів.